П'ятеро загиблих та п'ятеро поранених у Херсоні внаслідок ворожих атак напередодні. Серед постраждалих – діти. Росіяни били по житлових будинках у центральному районі, а також влучили поряд із поштовим відділенням. А на двох пенсіонерів скинули вибухівку з дрона. Чоловіки отримали поранення несумісні з життям. Також на вихідних росіяни скинули на блокпост в регіоні невідому хімічну речовину. Про це повідомили в поліції області. Кажуть, постраждали троє їхніх співробітників. Вони отримали опіки слизистої оболонки, очей та дихальних шляхів. Зараз нам на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр, вітаємо. Доброго ранку. З приводу ось цих повідомлень і, можливо, актуалізуєте про оперативну ситуацію? От за минулу добу у нас така чорна неділя, на жаль, росіяни тут у нас вчинили багато злочинів. І 5 загиблих, на жаль, серед них є 24-річний чоловік, який загинув біля поштового відділення. 2 пенсіонери, як ви вже сказали, 61 та 71 року, які загинули від дрону. Також вже ввечері росіяни вдарили по Таврійському мікрорайону артилерію. Там загинула 74-річна жінка та 50-річна жінка. Ще чоловік і жінка отримали поранення та хлопчик 13-річний Назар, який отримав акубатравму та осколкове поранення на ніг. Крім цього, не тільки Херсон був під обстрілом, у Білозерці була жінка, постраждала, в Камушанах троє постраждали, серед них один працівник комунальної служби обленерго, який ладнав саме електроопорі був і отримав поранення, травматичну ампутацію в кисті від обстрілу артилерійського. В Бориславі був скид вибухівки на жінок 60 та 50 років. Вони отримали поранення, також і надана була допомога їм. Тобто загалом цифра у нас поранених 13, загиблих 5. Окрім цього, під обстрілом було 19 населених пунктів разом з Херсоном. 22 приватних будинків пошкоджено, багатоквартирних. Є пошкодження критичної інфраструктури, трансформатор, є підстанція. Ну, сьогодні будемо вже ладнати все це, зранку вже працюють наші комунальники. Пане Олександре, а ось ця інформація, про яку ми теж повідомляли, що в Бориславі минулої доби росіяни скинули невідому хімічну речовину на блокпост. Щось детальніше відомо про це? Що це за речовина? І чи раніше вони вдавалися до таких дій? Ну, раніше вони були повідомлення і про те, що вони фосфором засипали. Раніше це було, коли вони пробували таким чином більшу площу загорання утворити. Щодо хімічної зброї також були повідомлення, але це було давно. Зараз спеціалісти розбираються, що це саме було, проводять аналізи. Це у нас ДСНС буде вже розбиратися з цим. Щодо хлопців, вони зараз також в лікарні, комусь там на амбулаторну допомогу. Вони розбираються, наскільки це на здоров'я, як їх здоров'я буде після цього випадку. Ось більш детально, я думаю, пізніше сама поліція повідомить, як в них з самопочуття у цих хлопців. Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Щойно був наживо.